Тернопільщина – край замків та фортець. Є тут і споруди, які колись були резиденціями польських магнатів. До них належить і замок у Чорткові. Цю місцевість колись називали Вигнанка. Неподалік протікає ріка Серед. Дерев'яні укріплення міста і замку були зведені наприкінці 14 століття. Першим власником міста є Єжи Чортковським. А магдебурзьке право Чорткову було надано ще раніше, ніж Тернополю – у 1522 році. За майже сотню років потому коштом власника Станіслава Гольського замок реконструювали. Тут було споруджено ренесансний палац, оточений оборонними валами. Згідно легенди, під замковим комплексом простягалися кілометрові підземні ходи. Цікаво, що в плані фортеця являла собою п'ятикутник або пентагон. Через постійні напади татар ремонтні роботи у фортеці майже ніколи не припинялися. Далі замком володіли потоцькі, а потім споруда втратила своє оборонне значення. З часом будівля почала занепадати, поступово перетворюючись в руїну. Проте стіни замку досі дихають історією, зберігаючи ще багато таємниць. Нині Чортків – місто обласного значення. І крім замку на туристів чекає ще багато архітектурних перлин. Це і костел Святого Станіслава, ратуша із годинниковою вежею, давні дерев'яні храми. А доїхати сюди можна автомобілем. Траса М-19 у напрямку Чернівців, автобусом у цьому ж напрямку, або ж потягом Київ-Рахів із зупинкою у Чорткові.